абрикос – дуже солодкий фрукт. У його соку міститься велика кількість цукрів і глюкози в тому числі. Тому при цукровому діабеті абрикоси бажано не вживати взагалі. Крім того, в цих фруктах присутні лимонна, яблучна і винна кислоти та пектин – багатий абрикос і вітамінами, що підтримують здоров'я. Тут є каротин, вітаміни групи В, С та ПП. У плодах містяться важливі для організму мікроелементи – магній, калій, фосфор, йод. Незважаючи на солодкий смак, у 100 грамах абрикосів міститься лише 44 кілокалорії. Це дієтичний продукт з легко засвоюваними вуглеводами. Завдяки високому вмісту заліза цей фрукт призначають при недокрів'ї, анемії. Страждаєте на серцево-судинні захворювання? Їжте абрикос. Для боротьби з бактеріями солодке південне диво теж прекрасно підходить. Дуже популярними є також кісточки абрикосів. У них міститься майже 50% жирної олії. Вона активно використовується в косметиці, але шкідливі властивості абрикосів пов'язані якраз теж з кісточками. Їх склад містить деякі небезпечні речовини. Синильна кислота, наприклад, та амігдалин – обидва дуже небезпечні для людини. Також не рекомендується вживати абрикоси при зниженні функції щитовидної залози та при захворюванні гепатитом. І наостанок, стиглі абрикоси – жовті. Плоди з прозивою годяться, тільки якщо ви збираєтесь робити з них варення або компот. На їжу краще вибирати абрикоси насиченого жовтого кольору з соковитою м'якотю. Нерідко ви можете побачити на абрикосах чорні цятки. Що це таке? За словами експертів, цяточки з'являються на плодах після дощу і вони абсолютно безпечні. Але у деяких експертів є й інші пояснення. Чорні цятки – це грибкове захворювання, клятироспоріоз. Такі абрикоси можна їсти. Шкоди здоров'ю вони не принесуть. Однак, якщо цих цяток багато, це переводить товар в нижчий сорт. І на нього можна сміливо просити знижку.